Прошу. Ні, я зараз він зніме та я собі поставлю вас як одучно вам. Мені все рівно, як з вами це. А як ви нас знайшли? Ну, у ваших багато. Так що я думаю, сарафанне радіо там теж непогано спрацьовує. Ага. З ногтиком, з красотою, знаю. Подивись, тут у вас. Бачите, вам повезло, що ми близько багато є, хто знає. А люди ж таке носять, люди і не знають, що... Ну, я вам скажу так, у вас початкова стадія, що того, тому ще раз кажу, знаю точно, носите і є результат. Ну, це провірено, просто-напросто. Тому просто не лінуйтеся і не забувайте, знаєте, бо ну, це не болить, да? Це у вас просто естетично негарно. Ви бачите, помічаєте, що щось воно йде не так. Я думаю, де мої клієнти з мозолями? Я їх так всіх підсадила на ці артози, що не приходять раз у рік їх переробити. І все, мозолів немає. А мозолів немає. На стопі? Так, так. То, знаєте, як вдома, то собі попариш, там вані положиш. Дивіться, і тут, зверни увагу, тут є невеличкий синячок. Це то, що я кажу, що він задавлюється з цієї сторони взуттям. Довго, певно, так? Да? Поламки, тільки довше розслідує, так пройшло. Да, подружка ваша, да. Він так гарно в неї зростає і повністю здоровий, і все. Да? Так же само буде зростати і у вас. Рано і вечір обов'язково. Не забувайте, тому що препарат гемопатичний, містить накопительний ефект і працює тільки тоді, коли використовується щоденно, коли попадає постійно речовина в ногтєву пластину. Я вам зараз все покажу. Хочу просто гарно це все прочистити. Це що ж, ми тільки це приїжджаємо, ці тазики Вівон, купуєш собі щось. Я кажу, колись як ми перед цим Маріуполь цілий рік були, ну, перед, да. То в нас машина була така, вона їздила по позиціям, і там і душ, і, да. І роздівалка, так, і стиральні машини, все да. Там, такі комбінати. То ми щасливі були, що то у нас було. А сюди приїхали, а тут же ж потрібно зосередитись, щоб всіх нас там ворог не замітив. І ми всі так по відділах, по хатах. Ну я не знаю. Дуже ну це схід, розумієте, вони ж де? У них за кордон, то тому що Росія була все. Це у нас центр і сюди західна частина України. Так, зніми крупним так. Планом, крупнішим. От так. А то якісь. Чекай.
там світло так не відключали, як у нас. Да, то... А я приїхала, а тут думаю, ну я щас відкисну, а тут світло нема. Так вчора даже вуличне освещення. Ну то вчора в них там буде, я ж планові якісь оці, вони перевіряли, наскільки зможе витримати вся оця система. А на Холісі це пустота, да? Так. Ну, без знав, що з нього це починать все. Ну, це понятно. Вказується рідкісно. Зараза. Ні, це не зараза, це не передається, але... Питательна середа створюється. Причиною, да, і вростання ногтьової пластини, і деформації, і розширення грибків. А я тимка не скоро нічого собі не нашкодила. Ну, могли, але бачу, що достатньо. Ви ну, не вспіли ще настільки довго цим всім використовувати. Не люблю взагалі не люблю протигрибкові препарати, якщо нема грибка і не треба висушувати. Це раніше були ці препарати для того, щоб людині висушити ногтьову пластину, щоб вона її могла легше обробити. Зараз це все робиться в кабінетах двома насадками і щастя вам. Але якщо немає грибка, у вас його немає, у вас є анахолісіс травматичний, то здоровий нохоть, всі препарати грибкові дуже висушують, розумієте? Ви, вроді, чекаєте результат, що має ж прирости цей нохоть, а він наоборот, він не приросте, тому що він сухий. І тканина під ним, під ногтєвою ложе, сухе. Там мають бути спеціальні масла, які йдуть на такі проблеми, які мають восстанавлюючу дію, які багаті різними препаратами. Ну чого, ти мастив, у тебе трошки іншого формату був, тут буде інший. Вони теж є різні. Ти мастив вирукою, я на тобі пробувала, як вона працює. А тут ми гівольдамо. Спеціальне масло, з якого йде в суставі, для того, щоб відросли оці всі. Зима. Ні, треба просто трошечки знати анатомію самої ступи і все. Але я вчилася в Києві, тиждень у мене був курс, і я вчилася в лікаря-ортопеда. Коники ліпити з пластиліну? Так, да. Я вчилася в Києві. Тільки працюю на запаху. Два компонента в равних пропорціях, да? Да. Добре зміщення. Лоток з інструментом забере маленько. На обидві ноги, да? Обов'язково. Ну, я пам'ятаю, ти масу просто підготовлюєш одразу на два, так? Ні, на один. На один? К
Конечно. А що, так швидко застигає? Так. Да. Я мушу відчути в руках, коли він починає полімеризацію, і швидко виготовляти, тому що він на глибині, і я спортивний матеріал. Звісно. Так, мені тримайте ножку. Рівно. Не намагайтеся мені допомогти. Мені не треба. Тепер мені поставте так. Добре. Ти потім знімеш то все. Бачите, що він робить? Він не дає цьому пальчику іти на цей верхній. Все, це і стина. Ну, можеш потім. Дуже класна штука. Чуть-чуть верху, так. Зараз. Мене так замучили мої пенсіонери, кому йшли пальці на пальці, що я за них пішла. Ці ортози вчити, вони мені просто дуже треба були вже в роботі. Є готові, але готові до розмірів. Ну, всі однакові. Не працює. Тому що у кожного індивідуально вони хоч і класні були, але вони комусь були тверді, комусь були жорсткі, комусь вони випадали просто, розумієте, не трималися. Слідуюча порція на конті. Там в тої, що я вчилася, Боже, вона чудеса робить просто. Вона, от, наприклад, цього свого клієнта Петра Петровича, вона, Боже, йому зробила палець перший, фіксуючий, на цей спеціальний такий паст. Ну, вона ортопед, я то не можу, ти що, ні в якому случаї. Я так можу зробити розгрузку, щоб людині полегшити. Все. У мене паста дуже м'яка, 14 шольц, чи 10 шольц. Ну, чекай, для кожного свої цілі є. Да, є паста 60, дубова, цемент, повністю. Це те саме, що вони тут ті стілки божі робили, щоб знизу, та й, грубо да, говоря, може бути таке саме. Так, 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 я використовую практично весь матеріал стоматологічний в роботі. Інструмент, матеріал, багато чого. Отак, в розслабленому положенні, добре. Бачите, зразу йде за пальчиком, де його підкривляє. Тут ще треба зробити так, щоб я цим не помішала в ніякому випадку. Щоб на них не йшла нагрузка. Отак. Секунду. Мушу трохи забрати завелика. Буде знизу давити, звісно. Мені треба так, щоб людина їх не відчувала. Максимум перші сутки. Все. Мають бути абсолютно комфортні в носінні. Повністю. Ні. Спішу, бо стине паста. О.
Ты уже застыл, да? Может и нет. Нет, еще нет. Все, теперь сидим до полной полимеризации. Ну, ты можешь все выключить. А уже... Готовы потом снимешь уже в цьому. Я потом их вытягну, вкладу на руку. Ты снимешь. Ну, ты же не мусишь стоять минут 10, пока они... А сьогодні ви їх обуєте, ви трохи можете відчувати. Таке відчуття, коли, знаєте, в роті жвачку забудете, от таке відчуття. Щось вам трохи як мішає. Завтра ви вже цього відчувати не будете. Якщо у вас він десь підтискує, наприклад, на другий-третій день ви це відчуєте, ви приходите, я його знизу шліфану в тому місці, де він вас буде піддавлювати. Якщо ні, ви приходите через 2,5 місяці на огляд. Добре? В принципі, я вже все зняв. Ну, знімай собі. Воно ліпше понятні, що воно до чого, коли воно на самому місці. Тож ти їх на ладоні покрутиш. Ну, я ще зараз буду цей більшенький обтачувати точно. Чуть-чуть. Ноги чи ортос? Ні, ортосом. З боків. Щоб красиві були, рівненькі. Вам для красоти чи удобства? Естетка. Ой-ой. Я так подозрюю, що вона до сих пор в душі.